Смілянська міська громада ще в квітні стала однією з чотирьох переможців конкурсу на розробку стратегії економічного розвитку, що проводила Київська школа державного управління імені Нижнього спільно з Українським інститутом майбутнього. Смілі пощастило бути обраною серед 86 громад саме в процесі жеребкування. Тож вже наприкінці травня в рамках проекту «Ефективна громада» міський голова Сміли Сергій Ананко був запрошений на підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Київською школою державного управління імені Сергія Нижнього та містом Сміла. Сертифікат на супровід розробки стратегії вручив заступник міністра внутрішніх справ України, засновник Українського інституту майбутнього Антон Гаращенко. Пощастило, дякую Антону Юрійовичу, дякую Яні, яка вийняла нашу щасливу громаду. 86 громадні фартові типу отримали. Ну, дійсно, місто Сміла історично промисловий регіон. Хотілося б відновити ту промисловість, яка раніше існувала. Це і кадровий потенціал, який на сьогоднішній день є, ми ще не з вас. Концесія, та що теплодержавна, що ви сказали, вона якби мала негативний досвід для нашого міста на сьогоднішній день. У нас повернуто місто комунальне підприємство, але все ж таки ми сподіваємося, що експерти нам підскажуть ефективність концесії оренди, тому що я нещодавно міський голова, півроку я працюю, але повертаємось до того, що все ж таки, якщо розглядати комунальне господарство і концесія або оренда, ми зупиняємось на тому, що, напевно, концесія все ж таки буде ефективною, тільки повинні ми знайти всі разом ефективного концесіонера, який завжди буде чесний, справедливий і працювати на користь громади. Сергій Ананко також наголосив, що стратегія розвитку для Сміли нині дуже важливий дороговказ розвитку міста. Ми були на з'їзді міста «Слуги народу», да, коли нам озвучили, що без стратегії міста не буде жодна фінансуватися програма державна. Ми півроку, як тільки прийшли з командою працювати, ми зразу для себе поставили першу ціль – це розробка стратегії. Тому ми вчасно все ж таки виграли сертифікат, і ми працювали з командою на розробку стратегії, але все ж таки ми не експерти в цьому, і тому, я думаю, ваші експерти нас підсилять, і ми сподіваємось на те, що ми все ж таки розробимо ефективну стратегію, перш за все економічну, тому що соціальна стратегія, ну, це сухі набір цифр, що ми маємо в соціальному розвитку, але в економічному все ж таки потрібні поради експертів. 100% підтримую по адмініструванню податків, тому що у нас сьогодні в державі хтось адмініструє, хтось нараховує, хтось збирає податки і збори, тому ефективніше було все ж таки зав'язати це на комусь одного. У нас в Смілі протягом останніх 5 років, ну, така вже так склалася історично, була неефективна влада. Місцеві податки і збори були на рівні майже нульовому, тобто була вільна економічна зона начебто для інвесторів, але інвестори все ж таки заходили. Тому, я думаю, не від того залежить від рівня податків і зборів, але все ж таки ефективного керування, ефективного використання. Тому дякую вам, дякую за прекрасну ініціативу, да, дякуємо команді інституту, сподіваємось на тісну співпрацю. Згідно з підписаними меморандумами, громади-переможці отримують експертний супровід розробки стратегії економічного розвитку своїх територій та менторську підтримку їхньої ефективної реалізації. Вже на початку червня київська делегація завітає у Смілу з першим робочим візитом.